Реальне училище, перший в місті кінотеатр та найстаріша церква. Чи багато ми знаємо про історію Хмельницького та його архітектуру? У музеї історії міста представили нову виставку світлин фотогудожників Сергія Аніськова та Олени Лаптєвої. На усіх роботах – історичні будівлі обласного центру. Це фактично історична спадщина нашого міста. Це всі ті старовинні будівлі, котрі були побудовані понад 100 років тому, і це будівлі колишнього Проскурова. А ось віднедавна, аби дізнатись більше про історичну спадщину міста, не обов'язково йти до музею. Усю інформацію про ту чи іншу будівлю можна дізнатись за допомогою ось такого QR-коду та мобільного додатку. І Проскурівська, і Подільська, ну взагалі центральна частина міста – це майже дуже багато будинків, пам'яток архітектури зразка модерну кінця 19-го, початку 20-го століття. Про це ніхто не знає. І кожен цей будинок має якусь цікаву історію. Тому ми так ґрунтовно підходимо, і інформацію, яку ми підписуємо під QR-код, даємо саме там з допомогою наших істориків, краєзнавців. Нині такі коди вже є на 38 будівлях обласного центру. Щоправда, тимчасово прочитати з них інформацію неможливо, бо систему доопрацьовують. Проте з наступного тижня вони діятимуть знов. До того ж, саме ці коди мають багато додаткових функцій. До прикладу, в звичайних QR-кодах інформацію не можна редагувати. А ось на тих, що почепили у Хмельницькому, змінювати і доповнювати статті та додавати потрібні посилання можна постійно. В статичних QR-кодах, наприклад, якщо сайт злітає, все, його не прочитаєш і є проблема. А в нашому випадку ми можемо перев'язати наші QR-коди, наприклад, на сайт міської ради. Або ж ми зможемо додавати туди інформацію, рекламу, наприклад, фестивалів. У міському управлінні культури запевняють, роблять усе, аби особі, котра читатиме історію тієї чи іншої пам'ятки, було справді цікаво. І передусім роблять це для хмельничан, аби зруйнувати стереотип про місто-базар, у якому, мовляв, нікуди піти і нема на що подивитись. Тож до кінця року планують так позначити понад 100 історичних будівель міста.